Доброго дня! Мене звуть Скарда Антон. Я представник Харківського міського об'єднання «Харків молодий» у рамках проєкту «Харків – улюблене місто». Сьогодні 14 травня 2022 року. Ми знаходимося у місті Харкові у квартирі респондента. Будь ласка, представте себе і розкажіть про себе все, що вважаєте за необхідне. Мене звуть Олександр. Я народився 29 березня 1997 року у місті Мерефа. Більшу частину свого життя прожив у місті Зміїв. Навчався в Харкові у загальноосвітній школі номер 41, яку закінчив у 2014 році. У цьому ж році вступив на історичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Випустився у 2020 році. З 2021-го працюю начальником інформаційного відділу Дергачівської міської ради. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже живете у місті Харкові? У місті Харків я живу з 2016 року. Тобто 6 років. Я спочатку, коли поступив в університет, їздив з міста Зміїв до Харкова, потім переїхав до гуртожитку, коли зрозумів, що мені це потрібно. І коли це стало можливим завдяки тому, що відкрили станцію метро «Перемога» у 2016 році, це було дуже зручно, бо від гуртожитку номер 9 Каразінського до станції метро «Перемога» пішки 2 хвилини, 3 ходьби. І це значно скорочувало час дороги до університету. І я вирішив, звичайно, переїхати, бо це було зручно. Розкажіть, будь ласка, про своє дитинство, що ви пам'ятаєте, та про своїх батьків. Ким вони працювали в той час? Дитинство в мене, звичайне дитинство, хоча, може, з урахуванням того, що я жив у Змієві, а навчався в Харкові, то якийсь час витрачав там на дорогу. Так, і виходячи з цього, у мене там було трохи менше часу, ніж у інших, які там навчалися по місцю, так, у школах. Батьки, звичайні батьки, робочі люди, вищої освіти не мають. Дуже вдячний їм за своє виховання. Ким працювали батьки, розкажіть, будь ласка. Мама тоді працювала на заводі «Трансзв'язок». Це завод, він знаходився, був розташований, і зараз теж там розташований в районі Основи у місті Харкові. І, власне, і там же була школа, де я навчався. І батько теж працював на залізниці. Скажіть, будь ласка, якою мовою ви спілкуєтесь у повсякденному житті, дивитесь телевізійні програми та читаєте книги? Спілкуюсь я українською і російською, у більшій мірі російською. Спілкувався до початку повномасштабної війни. Зараз намагаюсь поступово вже і у звичайному спілкуванні побутовому переходити на українську мову, де вважаю це за потрібне. Щодо телепередач, я дивлюсь, я взагалі телевізор не дуже дивлюсь. Якщо щось дивлюсь, то те, що виходить на Ютубі чи на якихось таких платформах. Телебачення у нас українське, дивлюсь українською мовою, звичайно. Телеканал «Дом», чи як він там називається, який говорить російською, я не дивлюсь, наприклад. Тому що не бачу нічого там цікавого, що можу для себе зрозуміти, чого немає в інших джерелах масової інформації. Дивлюсь, контент у мене загалом різний. Я не можу в відсотковому відношенні навіть там точно сказати. Десь 50/50 може. Телефон у мене, меню все українською мовою. Телевізор, я маю на увазі, Android TV українською мовою. Ноутбук, операційна система Windows теж українською мовою. Якось так. Скажіть, будь ласка, як для вас пройшов 2021 рік? 2021 рік пройшов дуже цікаво. І до останніх подій, до 24 лютого,
цього року. Я вважав, що це один з найцікавіших, якщо не найцікавіший рік у мого життя, 2021, тому що багато чого відбулося у моєму житті. Дуже багато чого. Це і перша офіційна така потужна робота, потужне місце роботи як для людини, яка тільки випустилась з університету, нещодавно випустилась. Це багато у мене було змін у житті. І 2021 рік, і початок 2022-го, що не було пов'язано з війною, були для мене переломними моментами у житті. В деяких моментах, в деяких аспектах мого життя, так буде сказати точніше. Розкажіть, будь ласка, що ви робили за день до початку війни? За день до початку війни, це було 23 лютого, це був звичайний день. Я поїхав на роботу, там виконував свої посадові обов'язки. О 5-й закінчується робочий день, після закінчення я повернувся додому. Звичайно, що я розумів вже, що буде війна, а ось лише не розумів коли. Я, чесно кажучи, гадав, що вона буде трохи пізніше. Ось, не власне, не з 24-го, а може там після вихідних, чи протягом тижня, 2 тижнів. Якісь такі в мене були думки. Я потім зустрівся ввечері я поспілкувався по скайпу зі своєю подругою. Потім я зустрівся зі своїм другом, який живе тут на Перемозі, у сусідньому будинку. Ми з ним зустрілися, тому що там певний час не бачилися, вирішили побалакати взагалі про ситуацію, про життя і так далі. Пройшлися, з ним вийшли по скверу до проспекту Перемоги, пройшлись по алеї вздовж проспекту Перемоги. Це був вечір, в сторону метро. Вийшли ми, на зупинці шкільній, автобусній, і тролейбусній, і трамвайній. Пішли в сторону метро Перемога, йшли по алеї, світили ліхтарі. І я йому кажу, что, Саня, вот ты же понимаешь, что мы сейчас с тобой идем, как два поляка по Варшаве, а на улице 31 августа 1939 года. И он мне говорит, что да, как бы понимаю. Ось. І потім ми пішли, ходили по району, дивились там Інопланету Мол, ось в тому районі, також на виїзді з міста, в районі Окружної. І розмовляли про те, що ось ми бачимо в останній, чи в один з останніх разів наш район до війни цілим. Ми ж не знали, як буде. Що, на даний момент, на момент запису цього відео, він теж в цілому без суттєвих ушкоджень. Але тоді ж ми не знали, як буде. І ось розмова була про це. Скажіть, будь ласка, чи є у вас традиція відзначати свято 23 лютого? І чи відзначали ви його цього року? Ні, такої традиції в мене немає. Я його ніколи не відзначав, тому що 23 лютого – це день захисника вітчизни у Радянському Союзі. І це, взагалі, це день створення робітничо-селянської Червоної армії, який до нас зараз не має взагалі жодного відношення. І у нас і в нашій країні дуже добре, що діє вже закон, за яким відзначають це свято 14 жовтня. Ось, і те, що це свято, воно якось, так можна сказати, перекочувало так, з Радянського Союзу до сучасної України і відзначалося там до 14-15 року, то це лише один з тих наслідків радянського минулого, можна так сказати. Це пострадянський синдром, якось я так це можу описати. Хоча, з іншого боку, це цілком логічно, що це свято, цілком логічно, я маю на увазі, що політики, які в ті моменти затверджували всю концепцію сучасної України, яка вона є, хоча як такої концепції у 90-ті роки напрацьовано не було, було просто взято щось з Радянського Союзу, більшість того, що було, бо звичаї, норми, порядки,
Врешті-решт, більшість об'єктів цивільної інфраструктури і військової теж. Це все було побудовано в той час, і зараз у нас в Україні більшість міст, більшість населених пунктів це те, що побудовано за Радянського Союзу. Житлові масиви, будинки, я маю на увазі багатоповерхові, зокрема. Ось тому логічно, що все перекочовувало, у нас була збірна така солянка, і це свято один із комплексу багатьох інших речей, з якими ми власне мали справу до нещодавнього часу в плані ідеологічної складової. До мене, знову ж таки, це свято не має жодного відношення. Я не народився навіть у Радянському Союзі, я не служив тим паче у радянській армії. І взагалі я вважаю, що це свято, якщо є люди, які вважають це свято для себе святом, це хай вони його відзначають, але в особистій площині і не переносять його у публічну площину зараз, тому що це зараз зовсім недоречно. Зовсім. І це я взагалі кажу ще дуже м'яко про ці всі речі. Чи були у вас якісь плани на 24 лютого 2022 року? Плани? Це був звичайний робочий день, здається, це була п'ятниця. Це був четвер. Я збирався на роботу на наступний день. Хоча, я, звичайно, те, що я прокручував в голові, що це не може відбутися там війна, не війна, я конкретно не накладував це ось 23 лютого, я конкретно не накладував це на 24. Тобто я не думав, що ось війна відбудеться прямо завтра тоді. Тому, я збирався просто на роботу, це був звичайний робочий день, якихось особливих планів у мене не було. Як ви дізнались про початок війни і як ви сприйняли цю новину? Я був до цього готовий в цілому, але не встиг підготуватися конкретно у ці дні. Тому що те, що буде війна, було зрозуміло, а я взагалі вважав ще, ось конкретно я почав про це казати своїм друзям, знайомим, ще року десь з 18-го, може, чи з 19-го, здається, з 18-го. Про те, що буде, власне, війна Росії з Україною, що буде там наступ на Харків і так далі. Я це, звісно, це все сприймав по-іншому. Я не думав, що це буде ось, власне, так, як це відбулося. У тому моменті, що я думав, що, чесно кажучи, російське ось це керівництво, Путін і ці всі інші створіння, вони дуже безграмотно взагалі розпочали цю війну. Дуже безграмотно. І я не думав, що вони настільки тупі, вибачте за вираження. Але, хоча стосовно них, я думаю, не слід вибачатись. Але я радий, що дійсно, я не радий, що це почалося. Але добре, що це почалося так, бо якщо б вони всі сили кинули б сюди на Харків, наприклад, на Харків, на Донбас, без наступу з боку, з північного боку, зі сторони Білорусі, то ми б мали зовсім інші наслідки, мені здається, цієї всієї ситуації на даний момент. І місто Харків було б зараз не таким, яким ми його бачимо, а бачимо ми його у більшості своїй, якщо загалом подивитись, достатньо цілим містом. Які там ще були? Як дізнались про те, що розпочалася? Як я дізнався про те, що розпочалася війна, я спав дуже міцно, хоча почалися вибухи. Але я прокинувся не від вибухів, а від того, що мені десь о 5-й з гаком ранку зателефонував мій друг Андрій, який тут теж живе поруч в сусідньому будинку. І він мені повідомив про те, що ось ти чув, що я відразу прокидаюся, розумію, що дійсно почалася війна, відкриваю Телеграм, дивлюсь там новини, розумію, що все. Відразу дзвоню своєму другу Сані Таргонському, який тут поруч жив. 3 лютого напереддень ходили, розмовляли про ці всі речі. Ось, дзвоню йому, він дзвонить, чи я йому дзвоню, чи він мені, я вже не пам'ятаю. Ми домовляємось зустрітися у мене вдома і потім, шукати шляхи вирішення проблеми, бо ми ще не розуміли, як це буде розгортатися.
І я почав, оскільки я конкретно в переддень до цього не підготувався, оскільки я не розраховував. Я там думав, зроблю собі на вихідних цей тривожний чемоданчик, там зберу необхідні речі, там підготуюсь якось. Думав, що не в робочий день, щоб це зробити, а виділити на це, наприклад, там суботу. Ось я й думав в суботу це зробити, але Путін мене випередив. І, власне, я ж почав там вмикати там ноутбук, комп'ютер, чистити там файли, все, бо я розумів, що якщо що, то з моєю роботою можуть бути певні наслідки. Тому я почав все видаляти, паралельно збирав речі, десь витратив на це все десь години-півтори. Потім ми поїхали, потім прийшов до мене ж мій друг Олександр, а ми з ним зібралися, пішли, вирішили, що щось треба робити, бо перебиратися з Перемоги, бо Перемога розташована близько до окружної дороги, і ми розуміли, що тут можуть відбуватися перші бойові дії, сюди можуть заїжджати російські танки, там, ці тигри і так далі. Так воно, до речі, і відбулося згодом. Ми зібрали речі, пішли на метро, поїхали на Наукову, де наш там ще один друг живе. Вирішили там зібратися у нього ще там компанією, вирішити, що ми взагалі будемо робити. А потім мені зателефонували, викликали мене на роботу в Дергачі. Я поїхав, знову повернувся на Перемогу, з Перемоги зі своїм колегою, який тут теж поруч живе. Звуть його Павло Григорович, мій колега, він начальник іншого відділу у міській раді. Ми з ним, у нього є автомобіль, у мене немає. Я сів до нього на машину, ми щодня їздимо і зараз з ним на роботу. Поїхали в Дергачі, там була у нас, можна так сказати, оперативна нарада, але вона тривала недовго. Ми вирішили, що звідти треба їхати в той час, коли нам зателефонували і сказали, що по дорозі з Казачої Лопані на Дергачі йде колона російської техніки. Ми розуміли, що, скоріш за все, для нас це нічим добрим не закінчиться. Ми швидко зібрались, бо вони вже були на підході, і почали їхати на Харків. Повезло нам у тому сенсі, що вони повернули на розвильці дороги, яка йде з Казачої Лопані до Дергачів. Вони конкретно вже, коли на в'їзді в Дергачі, повернули не в Дергачі, а в інший бік, у сторону Черкаської Лозової П'ятихаток. Тобто, щоб виїхати на окружну по-швидкому до Харкова. Тобто Дергачі їх на той момент, я так розумію, взагалі не цікавили. Вони ж думали, що там швидко прийдемо, змінимо власть в Києві, там і щось власть візьмемо. І якісь такі в них, я так розумію, були сподівання на перший етап війни, бо абсолютно провалена в них була як підготовча робота в плані мобілізації власних військ, так і розвідувальна робота провалена абсолютно на наше щастя з вами. Скажіть, будь ласка, чи зібрали ви тривожну валізку згодом? І якщо да, то що ви до неї поклали? Я її зібрав не те, що згодом. Я ж її збирав ось якраз 24 числа зранку, коли збирався збирався зі своєї квартири перебиратися в інше місце. Що поклав тоді? Поклав там речі, їжу не клав, якісь там санітарні засоби першої необхідності, плюс там лікувальні засоби, медикаменти, банальні якісь там, я не знаю, аспірин, панкреатин, лапарамід, бинти, вата, пластирі, зеленка, йод, про речі, спідня білизна, шкарпетки, зрозуміло, потім, засоби для гоління, рушники, що ще, гель для душу. Як змінилося ваше життя після початку війни? Змінилось по-різному. Я не можу сказати, чесно кажучи, що воно змінилось у гіршу сторону. Бо, на щастя, всі мої родичі живі і знаходяться в Україні у більш-менш безпечному місці. Я не можу сказати, що абсолютно безпечному, бо абсолютно безпечних зараз у нашій країні немає.
Я певні речі я відкрив для себе по-новому, оскільки при будь-яких критичних ситуаціях, а війна це критична, безумовна ситуація, люди, вони ось, які вони є, вони відкриваються наповну в собі. І в деяких людях я дуже розчарувався, а в деяких людях навпаки я здивувався, що вони власне були готові морально, готові там фінансово, будь-яким чином, наскільки вони були готові, вони зараз включаються, там, допомагають і так далі у цій ситуації, бо найгірше зараз це заважати. Погано нічого не робити. Добре, що коли люди роблять хоч щось. Бо принцип «хорошо, когда не мешают» зараз уже не працює, не той час. Потрібно всім згуртовуватись і працювати разом на перемогу. Розкажіть, будь ласка, про розпорядок вашого дня в умовах війни. Чим ви зазвичай займаєтесь? Я щодня працюю, вихідних у мене майже немає, бо з 24 лютого у мене було всього 3 вихідні дні. Рано встаю, їду на роботу, встаю десь о 6:50, о 7:00. Через 20-30 хвилин виїжджаю на роботу. Робочий день триває по-різному, інколи там можемо поїхати о 12:00 додому, інколи о 3:00, о 4:00, інколи о 5:00. Зазвичай десь 2-3 година дня. Вдома теж трохи відпочиваю і працюю, знову ж таки, до вечора. Тобто, власне, у мене не те, що сильно нормований робочий графік зараз, але я працюю щодня майже без вихідних. Скажіть, будь ласка, у вашій роботі чи змінились ваші функції? Так. Змінились. І ось, до речі, в плані роботи, війна, в плані моєї посади, мого розпорядку робочого дня, війна зіграла більше позитивну роль, ніж негативну, тому що, як ви знаєте, державна служба – це забюрократизована система, так? А при бюрократії бюрократія вона втомлює. Є багато формальних різних речей, які потрібно робити, тому що їх дійсно треба робити. Але без них, якщо б їх не треба було робити, було б краще, бо було б спокійніше. І цей весь формалізм, він, зараз не можу згадати українське слово, отягощає, скажу російською. І, власне, зараз його стало набагато менше. Менше формалізму, менше бюрократії, люди почали більше відкриватися один до одного, більше спілкуватися і виражати власні емоції, відразу показувати, які вони є. Не починаючи з якихось зі спроб підходу якогось такого незрозумілого, коли у кожного своя гра десь відбувається і так далі, бо в політиці це, звичайно, в політиці кожен політик, навіть не кажучи вже про політичні сили, навіть кожен політик у одній і тій самій політичній силі, він може вести себе по-різному. Я не політик, я просто кажу, звичайно. І на держслужбі приблизно та сама ситуація, бо є деякі держслужбовці, одночасно є і депутатами міської ради, наприклад. Я не хочу конкретно про когось зараз сказати, в жодному разі. Я кажу в цілому, що люди, вони стають простішими один до одного. І для мене це грає дуже важливу роль, тому що я якраз таки працюю з людьми. У мене така посада, що я постійно займаюся висвітленням діяльності міської ради, міського голови, Дергачівського міського голови. Допомагаю, окрім того, що розвивати, не допомагаю розвивати, а намагаюсь якомога доступнішими зробити для населення сторінки офіційних представництв міської ради в різних засобах масової, в різних соцмережах і на сайті для населення, тому що зараз, чим менше формалізму, тим це краще вдається.
Але все одно є багато моментів, які треба пояснювати людям, бо люди, які обирають місцеву владу, вони теж, скільки людей, стільки й думок. Тому ті чи інші дії влади завжди будуть супроводжуватись критикою. Але на деяка критика є абсолютно нелогічною, необґрунтованою, неструктурованою, абсолютно ідіотською, можна так сказати навіть. Ось, на таку краще взагалі не відповідати, не реагувати. А є критика обґрунтована, і на таку критику треба надавати чіткі відповіді, якщо в цьому, звичайно, є сенс. Чіткі відповіді або доводити свої аргументи, надавати контраргументи для того, щоб довести, що не тільки така позиція має право на існування, а ще й інша. І це не означає, що інша гірша, ніж інша, так? Хай буде ця тавтологія. Ось, тому якось так я можу відповісти на ваше питання. Якщо є ще уточнення, будь ласка. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи змінилось у вас сприйняття часу і простору за той період війни, який вже пройшов? Так, змінилось. Час почав текти швидше. І я цьому радий, бо чим швидше ти відчуваєш час в умовах війни, тим війна більше скінчиться. Я впевнений, що вона скінчиться нашою перемогою, якщо не буде, звичайно, ядерної фази. І тому час плине швидше, я радію цьому. Скажіть, будь ласка, чи сняться вам сни? І чи змінились вони за період війни? До війни мені сни майже ніколи не снились, і після війни не почали снитися теж. Сни – це дуже рідке явище у моєму житті. Я снів майже не бачу. Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь позитивні моменти останнім часом? Звичайно. Кожен день я сприймаю як позитив, бо якщо сприймати речі негативно, то в умовах війни, в тих умовах, в яких я і працюю, і живу, хоча зараз більше працюю, бо в Харкові стало поки що спокійніше. Якщо це сприймати без позитиву, то можна або впасти в депресію, або з'їхати з глузду. Тому я намагаюся сприймати всі речі з позитивом. Ось, наприклад, знищили якихось окупантів, техніку на нашій території. Загалом то зрозуміло, що ми радіємо всі, я сподіваюся, що всі цьому щодня. Я радію, окупанти нанесли ракетний удар, розбомбили вчора Дергачівський будинок культури. Це погано, але я не можу тут сумувати. Я радію, що вони зробили це вночі, коли там нікого не було, ніхто не постраждав. Я цьому радію. Я так намагаюся сприймати всі речі, які відбуваються. Бо по-іншому, я вважаю, неправильно це робити для психологічного здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якесь улюблене місце у Харкові? І чи є якась історія пов'язана з цим місцем? У мене в Харкові декілька місць, які я люблю. Із основних можна назвати Харківський національний університет імені Каразіна, Саржен Яр, Лісопарк, гуртожиток номер 9 Каразінського університету. З ним у мене пов'язано дуже багато історій. Така кількість, що навіть війна поки не переплюнула цю кількість історій. Да і по якості вони були теж деякі навіть бездоганними у виконанні. Але я думаю, що цієї відповіді на дане запитання буде достатньо. Дякую. А скажіть, чи є у вас, може, якийсь улюблений заклад? Мається на увазі ресторан, кафе, паб, бар? Є. Паб «Трактир» на Науковій. Це улюблене місце наше з університетськими друзями, в яке ми ходимо вже. Я там вперше побував у 2014 році.
там антураж, атмосфера мені дуже сподобалась. І ось зі студентських років я це місце полюбив. Я був, звичайно, багато де, але це місце я полюбив, воно якби ось приїлося, бо постійно, коли туди ходиш, не те, що щодня, а постійно, періодично, постійно, протягом довгого часу, то це місце починаєш любити поступово. Ось можна так сказати. Скажіть, будь ласка, чи є у вас можливість на сьогоднішній день або на сьогоднішній момент відвідувати свої улюблені місця? Трактир не можу відвідувати, тому що його зачинено у зв'язку з війною. А інші місця я не відвідую. Відвідував гуртожиток номер 9 Каразінського університету нещодавно. Але про це у даному інтерв'ю я теж не буду розповідати, бо це особиста інформація, можна сказати так. Саржен Яр я не відвідував. Каразінський університет я не відвідував, бо на це просто не вистачає часу. І Каразінський, він зараз зачинений, я його закінчив, там майже нікого немає. Що там робити зараз мені, не зрозуміло. Саржен Яр я не відвідував, тому що просто не було на це часу. Лісопарк теж не відвідував. Хоча ні, лісопарк відвідував один з вихідних днів. Ми ходили туди смажити шашлик, ось на Пасху, здається. Це, знову ж таки, тут неподалік на галявині біля Олексіївки. Тобто туди, всередину конкретно подалі ми не заходили, тому що не бачимо в цьому сенсу. Зараз по Харкову були обстріли, там може лежати що завгодно, а така безглузда смерть точно не входить до моїх планів. Яке у вас найулюбленіше свято і де зазвичай ви його святкуєте? Найулюбленіше свято. Я просто задумався, яке свято найулюбленіше. Новий рік чи День міста, День Незалежності України. Бо День міста, певно, все-таки День міста і День Незалежності України. Я не роз'єдную для себе, я розумію, що це окремі взагалі історії там і так далі. Але ось ці 2 дні, бо там різниця, що 23 серпня це День міста, 24 серпня День Незалежності України. Ось, може, коли війна закінчиться, щось в цьому плані зміниться, я маю на увазі у святкуванні Дня міста. Хоча, мені просто дуже подобається, що ось ці 2 дні поруч, і що вони наприкінці літа, коли ще тепло, коли, власне, і за літо є що згадати, є змога зібратися з друзями, там, поспілкуватися і так далі. Тому я б тут нічого не змінював. Ось це, напевно, 2 моїх таких найулюбленіших свята. Скажіть, будь ласка, як би вам хотілося відзначити своє день народження цього року? Моє день народження цього року вже було. Я його там майже ніяк не відзначав. Я взагалі до свого дня народження, раніше, коли я ще жив у гуртожитку, ми там збирались десь там у 15-му чи в якому році, там було мені 50 чоловік, точніше осіб, чоловік і дівчат на дні народження, там, по 20, по 30 людей раніше збиралося, а потім якось це свято я до свого дня народження почав відноситись більш так прозаїчно. Без якогось особливого, без надання йому якогось особливого місця в моєму житті повсякденному. Як ви відноситесь до перейменування вулиць Харкова і зносу радянських пам'ятників? Я до цього відношусь абсолютно позитивно. І це треба робити з більшою інтенсивністю, я вважаю. Але потрібно сформувати грамотний підхід до цієї справи. Тому що те, що зноситься пам'ятник там Жукову і так далі, усім, взагалі, я вважаю, що усім зараз діячам культури, освіти, різних сфер життя, які пов'язані з Росією, які росіяни, які там були імперськими тими ж поетами, типу Пушкіна і всіх інших, включаючи топонімічні назви
вулиць, проспектів, пов'язаних з назвами московських міст, територій, так, я маю на увазі Білгородське шосе, Московський проспект, це те вже, що на сьогоднішній день перейменували. Це все потрібно перейменовувати і далі, щоб у нас в Харкові не було там вулиць, там, Кутаїських, господі, Саратівських вулиць, там, Білгородських, і ще там Воронезьких і так далі, щоб цього не було. Бо це зараз, в тих умовах, які зараз є, це неприйнятні речі для мене і для українського суспільства в цілому, я вважаю теж. Але потрібно це робити грамотно. Тому що коли у нас перейменовують Московський проспект, там цей спуск Весніна і Білгородське шосе, і ми отримуємо нові три назви. Це Харківське шосе, вулиця Рятівників Харкова і Харківський проспект, чи як він називається. Так? То три нові назви, де фігурує слово Харків у місті Харків. Навіщо це робити? Є багато діячів. Я впевнений, Московський проспект, колишній Московський проспект, він великий, там жило багато відомих особистостей протягом різних історичних періодів. Чому б не знайти когось, не назвати в честь них, або якось по-іншому це зробити, перейменувати Маріупольський проспект, бо місто, Маріуполь зараз знищене, це взагалі жах. Чи повинні взагалі бути публічні дискусії з цього приводу? А в цілому я підтримую цю ідею, звичайно, цього у нас ми повинні позбутися радянського минулого наслідя і повинні позбутися того, що нас пов'язує з Росією. Тому що цієї держави взагалі не повинно існувати, на мою думку. Скажіть, чи думали ви про переїзд з Харкова у більш безпечне місце? Я переїду з Харкова тільки тоді, тільки у двох випадках. Або коли я зрозумію, що тут мені нема чого робити з тієї причини, що я не військовий на даний момент і не можу воювати, щоб це місце захищати. Тобто, якщо тут розпочнеться, наприклад, те, що зараз відбувається у Сєвєродонецьку, тоді, звичайно, я буду виїжджати, скоріш за все. Знову ж таки, якщо я за своїми посадовими обов'язками повинен виконувати певні функції в Дергачівській міській раді. Якщо агресор почне окуповувати цю територію, захопить там місто Дергачі і так далі, я буду виходити з тієї ситуації, яка буде на той час, і з тих установок, які будуть від міського голови з цього приводу. Бо по-іншому не можна робити. Це що стосується роботи. Що стосується переїзду, якщо я опинюсь на окупованій території, там вже, я думаю, від мене мало що буде залежати, якщо мене я не знаю, посадять кудись у підвал, чи будуть допитувати, чи ще щось. Тут мені вже складно сказати. Але у будь-якому випадку, звичайно, я буду докладати максимум зусиль моїх, які від мене залежать. Бо не буду, ми не знаємо, що ми будемо робити. Ми можемо сказати, певно, що ми хочемо робити. Ось я хочу докладати максимум зусиль для того, щоб протидіяти Російській Федерації максимально, наскільки це можливо, виходячи з моїх особистих сил. Скажіть, а ваші друзі, сусіди, родичі виїхали з Харкова чи залишились у місті? Хтось виїхав, хтось залишився, більшість виїхали. А яким чином ви продовжуєте з ними спілкуватись? І з тими, хто виїхав, і з тими, хто залишився? І чи взагалі ви це робите? Так, звичайно. З деякими я спілкуюсь. Все дуже відносно. З деякими із тих, хто виїхав, наприклад, я спілкуюсь і з деякими з тих, хто залишився, і з деякими з тих, хто виїхав. А з деякими із тих, хто залишився, зокрема, і виїхав, я не спілкуюсь. Тобто я не прив'язую це
до того, що хтось виїхав чи не виїхав. Це залежить від різних причин, природу яких я інколи і сам не можу пояснити. Спілкуюсь з різними засобами, телефонні дзвінки, дзвінки через месенджери, переписки в різних месенджерах. Загалом так. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до внутрішніх переселенців України? Я розумію людей, які з тих чи інших причин переїжджають, звичайно. Бо ось я на прикладі місця, де я працюю, власне, Дергачівської громади, я впевнився, що дійсно ось там, де небезпечно, більшість повинна звідти виїжджати. Бо більшість допомогти не може. Бо щоб не було там великої кількості жертв серед місцевого населення, щоб не було, зокрема, ось ви ж уявляєте, що якщо починається війна, закриваються там магазини, аптеки і так далі, і люди всі не виїжджають, а сидять на місці, їх потрібно годувати. А годувати хто їх забезпечувати повинна? Влада. Власне. А ці люди, якщо нічим не допомагають, тільки їдять, і оскільки ще прилітають бомби, деяка кількість із них більша, ніж якщо б їх не було, гине, то нічого доброго тут немає. Тому з таких небезпечних районів краще виїжджати, і поки не стане там спокійніше, а спокійніше, в моєму розумінні, це коли ось до міста Харкова зараз не добиває артилерія, бо наші військові фронт відсунули туди на північ до кордону, це значить спокійніше. Тобто тут уже можна щось думати, гадати, комусь повертатись, комусь може ще не слід повертатись, якщо якщо людині психологічно складно навіть там невеликі якісь вибухи чи щось таке, чи роботу нашої артилерії у бік ворога сприймати, то краще не повертатись тоді. Це вже кожен повинен вирішувати для себе індивідуально. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до людей, які були вимушені або просто виїхали за кордон України? Відношусь до таких людей по-різному. Якщо це жінки з дітьми, якщо це похилі люди, то, звичайно, хай вони виїжджають чи в інші регіони України, чи за кордон. Тут ніяких питань немає, це вже кому як зручніше. Може там когось родичі за кордоном живуть. Якщо це стосується чоловіків, то тут треба кожен випадок розглядати окремо. Тому що деякі чоловіки, яким вдалося виїхати, і вони сидять на пособі в Польщі, в Німеччині, п'ють там пиво і насолоджуються щасливим мирним життям, то я не вважаю взагалі, що це добре. Чоловіки всі, які можуть тримати в руках зброю, повинні бути в Україні, бо якщо я повністю підтримую дії уряду щодо того, щоб заборонити виїзд чоловікам призовного віку з країни, бо якщо виникне така ситуація, що, наприклад, в Росії Путін оголосить загальну мобілізацію, чи буде проводити скритну мобілізацію і до лав своєї окупаційної армії набирати людей, ми, звичайно, повинні робити кроки у відповідь і теж мобілізовувати по максимуму населення, кожного навчати воювати, наскільки це можливо, для того, щоб боронити нашу землю і щоб ми залишились, вціліли взагалі як вільні люди, як держава. Бо жити в окупації – це гірше, напевно, ніж померти. Та не напевно, а точно. І кожен, звичайно, воює на своєму фронті. Я не вважаю, що ось кожен повинен брати там, прям кожен повинен брати там гвинтівку в руки і йти туди на передову воювати. Було б непогано, якби кожен вмів володіти зброєю, але це не означає, що кожен повинен йти, власне, і туди на амбразуру лізти воювати, так? Якщо людина десь себе проявляє в іншій сфері краще, і вона там більш корисна, ніж на передовій, то хай займається цими речами. Головне, щоб кожен був корисним. Як ви вважаєте, чи повернуться біженці назад до України після закінчення війни? Хтось повернеться, хтось не повернеться. Хтось переживеться на новому місці. Якщо це там самотня жінка, молода, приваблива, вона виїхала в Німеччину, або втекла від війни і знайшла там собі там симпатичного або несимпатичного, але багатого німця, і вийшла за нього заміж, то я не думаю, що вона повернеться.
Якщо це люди, у яких тут був бізнес, у яких тут багато там майна, так, якісь там території, якщо це фермери, до речі, от я впевнений, що наші фермери, вони повернуться усі, бо у них тут земля, якщо за винятком там територій там Донбасу, деяких територій Харківщини, де у них може все бути знищено, або там поля закидані мінами. Як це, до речі, в Дергачівській громаді відбувається, я там теж спілкуюся з фермерами, деякими, деякі з них втратили мільйони доларів буквально за декілька днів, поки окупанти зайшли, відразу з-за кордону зайшли, окупували там все, пограбували техніку, спалили зерно там і так далі. Дуже такі речі неприємні, чесно кажучи. Особливо для людей, які десятиліттями, у деяких це родинний бізнес, цим займалися. Ось, тому я думаю, такі люди повернуться. Деякі повернуться, тому що подумають, що як це, своя земля, треба повертатись. Своя земля має на увазі країну, не земля, яку потрібно там обробляти, не тільки про це річ йде. Все відносно, дуже відносно. Конкретно, скільки людей повернеться, скільки ні, я сказати не можу. Однозначно можна сказати лише одне, що у нас населення після війни у кількісному відношенні буде менше людей залишиться, ніж до війни. Тому що хтось виїхав і не повернеться, хтось помер на війні. Когось насильно вивезли до Росії. Ось такі справи. Скажіть, будь ласка, що для вас наразі є найбільшою цінністю у житті? Складно відповісти, що найбільшою цінністю є у житті. Моє життя для мене у житті не є найбільшою цінністю. Можливо, відчуття необхідності нашої перемоги, можливо, є найбільшою цінністю, бо поразка нас не влаштує. І, власне, мені здається, що тут програти можна лише у випадку, якщо це закінчиться ядерною війною. І ось одна з найвищих цінностей – це не допустити ядерної війни. Тому що якщо вона розпочнеться, то не вціліє вже ніхто. І якось так. Яке у вас відношення до матеріальних цінностей на сьогоднішній день? І чи змінилось воно від початку війни по сьогоднішній день? Абсолютно спокійно ставлюсь. Якщо це моя річ, яку я купував, і щось з нею трапиться, мені буде шкода. Або якою я не купував, а користуюсь. Якщо я цією річчю користуюсь, тут бац, їй щось з нею трапилось. Шкода. Але я не буду до цього. Шкода і шкода. Що тут прив'язуватись? Річ це річ. Тут якби спокійно. Ось знову ж таки, повертаючись до Дергачів, вчора розбомбили будинок культури. Там постраждало багато речей, і гуманітарка майже вся постраждала, і дуже багато чого постраждало. Всім шкода, звичайно, але не це сприймаю спокійно. Я взагалі такі всі речі намагаюсь, в тому числі і смерті людей, які теж не майже кожного дня, але періодично трапляються там, де я працюю. Я це сприймаю цілком спокійно. Чи є у вас предмет, який ви цінуєте найбільше, тримаєте постійно біля себе? Чи то може талісман? Щось? Ні, я до таких речей, ось взагалі, я це сприймаю дуже прагматично. Я не люблю цих зайвих речей і не бачу у таких фетішах сенсу для себе. Тобто якихось талісманів чи ще чогось. Я взагалі атеїст. І це додатково до цього питання, що я такі всі речі, які пов'язані з чимось тим, що виходить за практичну планку сприйняття реальності, я до них відношусь досить прагматично. Тобто талісманів, якихось особливих речей, яких би ось я точно не хотів втрачати, або які мені буде дуже-дуже-дуже шкода, такого немає.
А про що мрієте на сьогоднішній день? Мрію про те, що ми повернемо Донбас, Крим і, звичайно, що розпадеться Росія, тому що наша перемога, навіть якщо ми повернемо, точніше, не навіть якщо, а коли ми повернемо наші окуповані території, але якщо при цьому Росія не розпадеться, то можна сказати, що війна не закінчена. Що закінчена одна із війн, а в майбутньому будуть ще інші. Бо поки ця держава буде існувати в такому форматі, в якому вона є зараз на політичній карті світу, у нас постійно будуть йти війни. Там, з періодичністю в певні, це може бути через 10 років, через 15, через 5, через 1. Це складно прогнозувати, але війни будуть йти постійно. Тому я мрію про розпад Росії, повернення наших територій нашій державі, про те, щоб усі мої близькі, знайомі, родичі, щоб усі залишилися живі. Я думаю, кожен про це мріє. І виходячи з цього, можна сказати, що мрій багато, хотілося б ще, щоб вони всі були реалізовані. А що ви зробите в першу чергу після закінчення війни? Нап'юсь. Як ви вважаєте, що чекає Україну у майбутньому після завершення війни? Зараз нас вже дізналися взагалі у світі, що Україна це не Росія нарешті. Бо коли у звичайного американця навіть запитуєш, не я запитую, але багато з цього є матеріалів, це всюди можна подивитися, що де там Україна, всі кажуть, що це десь в Росії, загалом раніше так казали, що нарешті нас не те, що дізнаються взагалі, що Україна це окрема самостійна держава, так, з інституціями, сформованими державними, з сильною владою, зі своєю окремою культурою, мовою і так далі, і так далі, і так далі, нас іще і почнуть поважати. Тому що зараз увесь світ, як ми бачили до війни, увесь світ казав про те, що ось якщо буде наступ, я маю на увазі західний світ, про те, що якщо буде наступ, Росія 2-3 тижні, вони дійдуть до Дніпра, фронт десь стабілізується на рівні Житомир, Вінниця, ось і так далі. Коли розпочалася війна, я сам, чесно кажучи, дуже переоцінював можливості російської армії. Я думав, що вони дійсно в змозі взяти Харків і достатньо швидко, тому що я просто не міг збагнути тоді, що вони можуть виявитись такими тупими, дійсно кретинами, що вони просто за ці всі роки армію завдяки корупції повністю розграбили, вона дезорієнтована, вона не у бойовому, у них немає мотивації ніякої бойової, бо вони взагалі не розуміють, за що вони тут воюють. І вони почали наступ з усіх сторін, а при наступі ти втрачаєш більше, ніж здобуваєш. А коли є активне коли є активний цілеспрямований спротив, то, звичайно, ми бачимо, що трапилось. Стратегічний програш Росії під Києвом, Черніговом, Сумами, і, власне, на Харківському напрямку теж, на підходах до Харкова і з метою його взяти. Тому, яке там було питання, я вже забув. Що, на вашу думку, очікує Україну в майбутньому? Ось тому Україну в майбутньому очікує нормальне життя у світі, де нашу державу будуть поважати, цінувати, з нею будуть рахуватися нарешті. Це, якщо ми кажемо про Україну, як про державу. Що стосується окремих територій нашої держави, то тут можна сказати одне, що якщо ця війна закінчиться, а при цьому Росія не розпадеться, то на східній території України, на яких і так уже зруйновано, у деяких випадках зруйновані навіть цілі населені пункти, жоден інвестор, ні іноземний, ні український не прийде, і ці території, власне, на жаль, перетворяться на напівдике поле зразку першої половини, та й всього, можна сказати, 17-го сторіччя. Може, це порівняння, скоріш за все, не досить коректне, але суть зрозуміла.
А які ваші власні плани на майбутнє? Працювати на перемогу. А коли війна закінчиться? Коли війна закінчиться, працювати для того, щоб докладати максимум зусиль, щоб розпалася Росія, якщо вона не розпадеться. А якщо розпадеться, тоді радіти життю, відпочивати, розбудовувати власне життя, розвиватися, розвивати себе. В першу чергу, звичайно, розвивати себе, бо якщо ти себе не зможеш розвивати, як ти будеш там країну розвивати? Ніяк. Ось і все. Тому сподіваємося на розпад Росії і на нашу перемогу, яка обов'язково буде у майбутньому. Дякую за інтерв'ю, за ваш час і слава Україні! Героям слава!